На першому діловому новини у студії Наталія Алієва. Вітаю вас. Президент України Петро Порошенко припинив договір про дружбу з Росією, який був підписаний у 1997 році. Про це повідомила прес-служба глави держави. Міністерство закордонних справ тепер направить Російській Федерації ноту з бажанням припинити дію договору про дружбу, а також проінформує ООН, ОБСЄ та інші міжнародні організації про підстави і мотиви розірвання угоди між державами. До 30 вересня Російську Федерацію буде поінформовано нотою МЗС України, а главою держави відповідно будуть внесені відповідний до парламенту відповідний законопроект у відповідності до статті 24 про міжнародні договори. На рішення Києва розірвати угоду про дружбу відреагували в російському МЗС. Там заявили, що українська влада демонструє готовність з легкістю руйнувати відносини між країнами. Тож сподіваються, що відносини будуть відновлювати вже інші українські політики. Щонайменше восьмеро правоохоронців постраждали в результаті сутичок під Генеральною прокуратурою. Сьогодні там представники націоналістичного руху С-14 вимагали відставки генпрокурора Юрія Луценка через видачу українською стороною Тимура Тумгоєва, який воював на боці України на Донбасі. У Росії його підозрюють в причетності до Ісламської держави і боях в Сирії. Націоналісти принесли під будівлю Генпрокуратури сміттєві баки і підпалили їх, після чого спробували прорватися всередину будівлі. Пікетувальники намагалися пошкодити вхідні двері, але зсередини по них були застосовані вогнегасники. У відповідь у вікна ГПУ полетіли каміння та бруківка. У сутичці під Генпрокуратурою постраждала і журналістка телеканалу. Під час прямого ефіру до неї підійшла одна з мітингувальниць і вдарила її в обличчя. Пропоную подивитися. Каналу, який я відкрито антиукраїнський. Нападницю поліція вже затримала. Наразі з нею проводяться слідчі дії, розпочато кримінальне провадження. Зазначу, перешкоджання професійній і журналістській діяльності карається штрафом у розмірі 200 неоподаткованих мінімумів. Це майже 177 тисяч гривень або ж позбавленням волі до 5 років. Перспективи Брекзиту та міграційна криза. Таким визначили порядок денний неформального саміту ЄС, який пройде 20 вересня в Зальцбурзі. Про це повідомила Ангела Меркель та Себастьян Курц за підсумками зустрічі в Берліні. Австрія, що нині головує в ЄС, планує підтримати ініціативу Єврокомісії. Її президент Жан-Клод Юнкер виступив за посилення місії Фронтекс, яка охороняє зовнішні кордони. За 2 роки мандат агентства планують розширити. Головна мета – протидія контрабандистам та людському трафіку. Ми підтримуємо ініціативу голови Єврокомісії, на якій самі довго наполягали. Йдеться про посилення зовнішніх кордонів Євросоюзу. Кількісно та якісно. Це більше недалека перспектива, а план дій до 2020 року. Німеччина поділяє позицію Австрії щодо розширення місії Frontex. Важлива також і співпраця з Африкою, про яку ми детально говоритимемо на саміті в грудні. Адже частина мігрантів прибуває з цього континенту. І дотепер ми не розглядали співпраці в цьому контексті. Нове отруєння в Солсбері. Двоє людей, чоловік і жінка, поскаржилися на погане самопочуття після вечері в італійському ресторані. На виклик приїхали одразу 4 машини швидкої допомоги. Із міркувань безпеки поліція закрила заклад і оточила місце події. Згодом лікарі повідомили, про отруєння новачком не йдеться. Через що саме занедужали люди, поки невідомо. У потерпілих узяли кров на аналіз, їхній стан задовільний. За словами деяких очевидців, обоє були росіяни. Правоохоронці ситуації не коментують.
У березні в Солсбері новачком отруїли родину Скрипалів. А в скоєнні злочину британські слідчі підозрюють росіян Олександра Петрова і Руслана Буширова. Це, ймовірно, агенти спецслужб. Самі підозрювані в інтерв'ю пропагандистському каналу заявили, до ГРУ не причетні, а в Солсбері приїздили подивитися на готичний собор. Слідство встановило, перед атакою на Скрипалів Петров і Буширов 6 разів літали до Женеви. Одразу кілька швейцарських джерел повідомили, що не менше чверть російських дипломатів в країні насправді є шпигунами. На тлі цих повідомлень МЗС Швейцарії заявило, Росія має припинити підривні дії на її території. Загиблих від урагану Флоренс у США вже 18. Останні цифри повідомив телеканал CBS. Без світла залишаються 740 тисяч будинків. Негода охопила східне узбережжя минулої п'ятниці. Найбільше постраждали штати Вірджинія, Північна та Південна Кароліна. Напередодні шторму із зони лиха евакуювали місцевих жителів. Наразі ураган ослаб до рівня так званої тропічної депресії. Але головна загроза, кажуть синоптики, це повені і суви. За кілька днів у регіонах, які накрила Флоренс, випала рекордна кількість опадів. Вулиці міст перетворилися на річки, автомобілі просто тонуть у воді. На ліквідацію наслідків влада відрядила 13 тисяч солдатів Збройних сил і Нацгвардії. Задіяли також авіацію і флот. Нам довелося постати перед надзвичайно потужною стихією. Такого лиха тут не було останні 50 чи 60 років. Востаннє ураган Гейзел вирував тут у 1954-му. Тайфун Мангхут дістався Китаю. Удар стихії прийняли на себе Гонконг і кілька південно-східних китайських провінцій. Пориви вітри у понад 100 кілометрів за годину повалили сотні дерев, тисячі будинків знеструмлені. В окремих районах під водою опинилися перші й другі поверхи споруд. До медиків звернулися понад 360 людей. На материковій частині Китаю повідомляють про 4 загиблих. Раніше звідси евакуювали майже 2,5 мільйони людей. Із міркувань безпеки в регіоні закриті школи, офіси та торговельні центри. Скасовано майже 1000 авіарейсів. Тайфун Мангхут прийшов із Філіппін. Там його жертвами стали 69 людей, щонайменше 43 зникли безвісти. Негода тим часом просувається вглиб континенту. На цьому випуск новин завершено. Вдячна вам за увагу. Лишайтеся з першим діловим та завжди будьте першими.